Ну, тим часом новини у нас з'являються зі Сполучених Штатів про прийняття оборонного бюджету там на рівні Сенату. Сенат схвалив оборонний бюджет США на наступний рік на рекордні так само 886 мільярдів доларів. Ну, США залишається величезним таким, ну, з величезним відривом лідером по оборонних бюджетах у світі. І бачимо, що ще підвищують, так би мовити, планку фінансування якраз армії, війська, оборонних замовлень. 886 мільярдів на наступний рік. В цьому бюджеті є невеличка частка для України передбачена. Це всього 300 мільйонів доларів допомоги. Ясно, що не включено у цей бюджет, який проголосував Сенат, і ще Палата представників має затвердити, не включено якраз оборонний пакет великий, оцей на 61 мільярд доларів для України. Це окремим рішенням мають вже конгресмени приймати. І знаємо, що терміни роботи Конгресу продовжили на наступний тиждень. Все ж таки консенсус, спільне рішення, там конгресмени шукають. Байден і його адміністрація йдуть на поступки стосовно кордону та імміграційної політики. Відповідно, республіканці нібито готові будуть проголосувати за оборонний пакет для України ще у цьому календарному році. Шанси є. Ми будемо, власне, як то кажуть, тримати пальці схрещеними і дійсно вболівати за те, аби домовилися американські політики між собою. Ну, а зараз бачимо, що принаймні визначилися з фінансуванням армії на наступний рік у Сполучених Штатах свого війська. 886 мільярдів, як вже було сказано, це оборонний бюджет США на наступний рік. Ну і, друзі, ми тим часом, поки там американці визначаються, як підтримувати, коли, в якому обсязі Україну, то можемо самі підтримувати наші Збройні Сили тими нашими внесками, нехай скромнішими, ніж американці можуть собі це дозволити, але поза тим, разом ми сила. І сукупно, і колективно усі наші донати приносять дуже багато підтримки і користі нашим силам оборони. У нас є активний збір зараз. На екрані з'явився QR-код, за яким ви можете перейти і підтримати збір на користь легендарної бригади «Азов», яка бореться з ворогом на Лиманському напрямку в районі Кремінної, в лісах біля Кремінної. І от за цим QR-кодом, а також за адресою fund24tv.ua, потрібно перейти і долучитися до цього важливого збору. Півмільйона гривень ми збираємо на зарядні станції EcoFlow, комплекси Starlink, комплекси зв'язку і антени для БПЛА Angel Avenger або Янгол Месник, які допоможуть нашим військовим з неба, з повітря завдавати ворогу якнайбільше болю і втрат. І от азовці потребують якраз такої системи зв'язку там на передовій, тому збираємо 500 тисяч гривень, більше 60% ми вже разом з вами зібрали, і вже цього ранку значна сума завдяки вашим донатам з'явилася у цій спільній копілці, монобанці. Тому, будь ласка, долучайтеся, розраховуємо на вашу підтримку. Всі разом ми можемо посилити суттєво наше військо, і вже не один такий збір закрили, за що я надзвичайно вдячний кожному нашому глядачеві.